Ці останні роки лікарі та вчені спостерігають зниження народжуваності в Україні. За словами Ірини Головатюк-Юзефпольської, в Одесі ця невтішна тенденція розпочалася ще з 2010 року. Почало зменшуватися кількість пологів. Не так значно, 10%, 15%. І зараз, безумовно, у нас такий обвал, десь 50% від того, що було 3 роки тому. Дивіться, у нас в 2021 році було 2700 пологів в нашому пологовому будинку. Це тільки в вашому пологовому будинку? А вже в 2022 у нас 1900. Тобто на 700 менше. Навіть в часи війни лікарі роблять все, аби заохочувати жінок та допомогти їм зберегти вагітність і народити здорову дитину, розповідає фахівець. НСЗУ оплачує всі витрати по пологам, покриває і інші медичні витрати, враховуючи допомогу психологів вагітним жінкам. По-перше, ми складаємо анамнез, де її чоловік. Це дуже важливо. Чи на нулі, як кажуть сьогодні, так? Це така, до неї треба просто як до самої рідної людини відноситься, тому що вона весь час чекає, що щось може трапитись. Ми робимо все для того, щоб якщо жінка народжує і чоловік приїжджає з фронту, ми дозволяємо знаходитись поруч. Але не дивлячись на всі зусилля медиків, стрес від війни накладає свій відбиток на жіноче здоров'я. Лікарі стикаються із все більшою кількістю патологій. Ми зараз бачимо, скажу так, в останні там півроку, рік, великий процент завмерлих вагітності в малому сроці. Малому, де до 12 тижнів. Кожен день є 2-3 пацієнтки. Це теж це тема для майбутніх якихось досліджень. Сьогодні, за словами Ірини Головатюк-Юзефпольської, головне для жінки не втрачати себе та віру у майбутнє. І це допоможе зберегти її фізичний і психологічний стан здоров'я.